Всім привіт, чуваки! З вами Ігор Ядрюк, Нікіта Астраханцев. І сьогодні ми вам розповімо, де займатися на бас-гітарі і як її підключати. Це важливе питання. Чи її включати в комбік, або її включати в ноутбук за допомогою отакої аудіокарти. І там є певні нюанси, про що ми сьогодні вам розповімо. Вот я купил бас. Хорошо, все, он отстроен, как в прошлом видео мы обсудили все детали. Допустим, все хорошо, все нормально. Что дальше, Никита? Как закоммутировать бас, чтобы я себя услышал в наушниках или просто из комбика? Або ж у вас не прокляли сусіди за те, що ви дуже гучно граєте. Отже, існує декілька варіантів розвитку подій. Або ви купуєте отакий комбо-підсилювач маленький. Для дому достатньо 10-15-ваттного підсилювача. Тут такий є еквалайзер. В принципі, на невеликій гучності його цілком достатньо для ваших перших кроків. Якщо ви вже прошарений чувак, ви можете використовувати такий аудіо-інтерфейс, підключати його по USB к ноутбуку, підключати сюди бас-гітару, щоб не було затримки в саунді, і грати з віртуальними барабанщиками, там прослуховувати музику, грати під цю музику. Тобто тут більше можливості. Така карта коштує десь від 100 до 200 баксів. Десь так. Комбік коштує десь 100 баксів. В этом коротком відео я хотів би показати преимущества занятий через звукову карту или же аудіоінтерфейс. В першу чергу, тут великий вибір стеків і різних звучань баса. Наприклад, давайте запишемо. То есть во время записи нельзя переключаться на эффекты. Это, кстати, было бы очень удобно. Нужно тормознуться, потом поменять эффект, потом опять нажать на запись и сравнить то, что было. Здесь еще тремоло. Здесь находится довольно много классных эффектов. Также есть кранч бас. Например, какой-то фильтр. Интересные, конечно, такие штуки. Но это как-то все очень грустно. Например, мне надоело играть одному. Помимо звуков, не забывайте, что вы можете настроить каждый амп под себя, включая эквалайзер. То есть на каждом ампе есть конкретный набор настроек. Вплоть до канала. То есть здесь noise gate, всяческие эффекты, которые можно, например, я когда записываю свои обзоры, я выключаю все вот эти вот улучшайзеры и хочу донести до зрителей чистый звук, без приукрашений каких-либо. И мне, например, наскучило играть. Я могу поставить, например, Бенни. Хочу поиграть с неким Бенни. Окей, хорошо. Возвращаем сюда. И что у нас? Мы добавляем, вот у нас видим Add Drummer Region. Добавляем. И, например, два круга. Ну, 3-4, тут уже по желанию. Например, давайте послушаем. Давайте выберем звук, например, Clean Bass, но Funk Later, например. И нажмем на запись. Thank you.
мы можем зайти на настройки Benny, выбрать разные варианты звучания. Здесь очень много настроек, нет смысла рассказывать сейчас здесь про каждую из них. Вы просто устанавливаете себе Logic, будет намного полезнее, если вы сядете и разберетесь в этом сами. Также на YouTube можно найти очень много туториалов, как и что записывать. Хотел еще отдельно сказать по поводу замечательного Loopbacks. Например, здесь вы можете выбрать разные жанры. И в каждом жанре будет свой луп, который вы можете, например, закольцевать и просто играть под него. Например, как я это все вижу. Вот у нас есть, скажем, выбрал себе здесь галочки. Мы выбрали барабанный луп. Давайте теперь запишем маленький кусочек и послушаем, как это звучит в пачке. Здесь также вы можете посмотреть очень много всяких лупов, под которые можно играть днями и ночами. Поэтому обязательно посмотрите, что здесь есть, поищите свои лупы. А чтобы их не потерять, вы можете здесь оставлять галочки, чтобы вернуться к ним потом. Надеюсь, в этом коротком видео вам все было понятно. До новых встреч. Але ви повинні розуміти, що аудіокарта ще потрібна якась аудіосистема, куди треба підключитись, або навушники. А комбік він цілком самодостатній, і більшості моделей оцих от комбіків є підключення аудіоплеєра або того ж самого ноутбука, щоб виводити аудіозаписи прямо сюди. Комбік менш ускладнена версія того, що вам потрібно. Напишите, пожалуйста, в комментариях, за какой вы вариант, за звуковую карту или же за комбик. Никита, скажи, что выбираешь ты, звуковую карту или же комбик? Только честно. Я бы брал власний бизнес, але маємо, що маємо. Тут немає готових таких рецептів. Обидва варіанти, вони, в них є і плюси, і мінуси. Великий плюс підключення через аудіокарту є те, що якщо вас нагрібло, грубо кажучи, позайматися вночі, то ви можете зробити це без проблем, не турбуючи оточуючих. А комбік його доведеться або все одно грати через навушники, через спеціальний вихід, або якось дуже тихо. А дуже тихо – це не зовсім класно. А звуковий аудіоінтерфейс ви можете розганяти, в принципі, поки в очах не потемніє. Тобто мені подобається варіант з аудіокартою, тому що тут більше можливостей і, що саме головне, ви можете себе одразу записувати і прослуховувати. Наше експертне мнение, мсьє, ми голосуємо за звукову карту. З вами був Никита Астраханцев. І Ігор Ядрюк. До нових зустріч! Приєднуйтесь до нас у YouTube, Facebook та Instagram. І до нових зустрічей!